Зараз ворог дуже нервує. То він сам над собою піднімає над Кремлем безпілотники, то сам їх героїчно збиває для того, щоб нас звинуватити. Я хочу сказати, що якщо ми вже вдаримо, то там нічого не залишиться. Ми оці цирки влаштовувати не будемо. І в цій ситуації, коли він нервує перед початком наступу України, це вже не контрнаступ. Зимовий наступ росіян ми закінчили заздалегідь. Це наш наступ.